Головного героя шостого сезону. Два місяці ви активно підтримували свого улюбленця у боротьбі за головний приз – автомобіль. І просто зараз я готова оголосити ім'я вашого обранця. Переможцем інтернет-голосування та володарем автомобілю від Алокозай стає родина Дудне! Я вітаю вас, а це ви можете обміняти на автомобіль. Спасибо большое. Спасибо большое. Спасибо всем за поддержку. Ми пишаємось з вами і не прощаємось. Це була родина.